гучні вибухи, спалені автівки та понівечені оселі. Які наслідки російської атаки по Дніпру та як оготуються містяни? Збирали по частинках, а нині борються за те, щоб рука згиналася. Продовж випуску – історія захисника з харківського напрямку, який проходить реабілітацію у Дніпрі. У Кривому Розі запрацював Центр життєстійкості. Це перший подібний заклад на Дніпропетровщині. Для кого він? Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Вона тікала від російських снарядів з Донеччини до Дніпра. Та й тут окупанти не дали її родині спокою. Переселенка Карина розповіла про ворожу атаку, яка сталася ввечері понеділка. Жителі чули гучні вибухи, як оготуються містяни та які є руйнування. Детальніше розкаже моя колега Альбіна Гриненко. 22:00. Росіяни вдарили балістичними ракетами по Дніпру. Вибухи не на жарт налякали жителів. Мам, а ракета сюди не попаде? Ні, не попаде. Оговтується від гучного вечора понеділка Карина. Розповідає, росіяни вщент зруйнували її дім у Великій Новосілці, що на Донеччині. І у Дніпрі не дають її родині спокою. Від атаки у квартирі Карини потріскалися вікна. Дівчина на 7-му місяці вагітності. І ділиться, злякалася за ще ненароджене немовля. Я засипала. Я засинала. Чую вибух. Давай дітей в коридор. Мама кричить, давайте в коридор. Тут спробуй не переживати. У нас вибору немає. Треба тримати себе в тонусі, аби не переживати. А то ці емоції накриють і потім сидіти за голову триматися і плакати. Приїхав з фронту до жінки та дитини Анатолій. Чоловік каже, в момент атаки з родиною були вдома. Болісно на це дивитися. Слава Богу, що тут людей не зацепило так. Вікна це таке ставиться. Там хана, що я можу сказати. Я ж кажу, я на сході роблю все, що можу. Повилітали вікна від ударної хвилі у пана Юрія. Чоловік мешкає в будинку понад 60 років. Каже, від уламків врятувала штора. Казлива не є казлива. Ну, перший вибух на кухні вилетіло стекло, а другий вибух буквально там через минуту і в залі вилетіло стекло. Через атаку росіян загинув 51-річний чоловік. Ще шестеро людей поранені, одна у лікарні. Внаслідок ворожого удару до міської лікарні надійшов 37-річний чоловік з переломом кінцівки. Він отримав всю необхідну допомогу та перебуває під наглядом лікарів. На місці палали автівки «Дніпрян», три вигоріли вщент, ще 12 понівечені, пошкоджене підприємство. Також повилітали 17 вікон у дитячому садочку. Я живу тут недалеко. Були дуже сильні вибухи, дуже сильно пошкоджені. Це 9 вікон, ну а решта – це фурнітура. Але ми всю ніч тут знаходилися, заспокоювали один одного. Постраждали приблизно 15 багатоповерхівок, ще 4 приватні домівки. З понад півсотні вікон понівечені, кажуть у жилсервісі. Наше підприємство робить заміну або ремонт вікон, які знаходяться в будинках. Якщо у мешканців постраждали балкони або друге якесь майно, є така програма, яка називається «Є-відновлення». Представники знаходяться в районних адміністраціях. Будь ласка, звертайтесь туди. Нині комунальники збирають заяви на відновлення пошкодженого житла. Дніпряни ж усувають наслідки прильоту та оготуються після пережитого. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». У застосунку «Армія Плюс» зареєструвалися вже 150 тисяч захисників. Про це повідомляють у Міноборони. Кажуть, першими користувачами стали військовослужбовці ЗСУ та Державної спеціальної служби транспорту України. Згодом сервіс буде доступний і для всіх сил оборони. Нині ж завдяки «Армії Плюс» воїни подали вже 2700 електронних рапортів. А ще 45 тисяч захисників змогли оновити дані у реєстрі оберіг.
Збирали по маленьких частинках, а нині борються за те, щоб рука згиналася. Військовослужбовець Сергій після отриманої травми на Харківському напрямку проходить реабілітацію у Дніпрі. Про що мріє чоловік та що про його стан, кажуть лікарі, дивіться в моєму сюжеті. У цивільному житті – електрогазозварювальник. Нині ж – піхотинець у війську. Сергій родом з Кривого Рогу. До ЗСУ потрапив у 2023-му, коли отримав повістку. Каже, тоді не вагався, а одразу пішов служити. Ідея прийшла, я до цього був непридатний. Ніде я не служив, взагалі до війська я не відносився. Прийшла повістка додому. З'явився воєнкомат, пройшов медкомісію. Згодом чоловік потрапив у піхоту, а у квітні цього року отримав поранення. Стояв з побратимом на відведеній нам позиції, почули дрон, спитали по рації «наш, не наш», нам відповіли «не наш». Сховайтеся, сховалися. Та це не врятувало Сергія. Каже, коли прийшов до тями, перше, що побачив – білий дим, а потім – власну кров. Потім уже побачив, що палець, скажімо так, відірвало, палець тримався на одній шкурі. Отримав травматичну ампутацію пальця. Оказали першу допомогу. Після цього чоловіку зробили дві операції. Палець врятували, каже Сергій, та от рука майже повністю втратила чутливість і рухливість. Повернути функції кінцівки військовому допомагають заняття з ерготерапевтами. Цей палець став краще згибатись. Ну, бачите, він не до кінця згибається, тут усе йому заважає. Виходить, у мене були травма четвертого і третього пальця. Третій, я так зрозумів, його просто заділо. Нині Сергій на реабілітації вже 2 тижні. Ерготерапевтка Анжела розповідає, дуже багато уваги приділяють згинанню пальців. Ця амплітуда нам дуже важлива. Всіми способами намагаємося це зробити і динамічним ортезуванням. Виконуємо ортези з ним і робимо багато функціональних вправ, динамічні і статичні виконуємо, і на силу розвиваємо. Це дуже болісно, і бувають і набряки. Та попри все, надія на повне одужання є, додає ерготерапевтка. Але прогнозувати, у які терміни рука повністю відновиться, нині лікарі не можуть. У нас ціль, щоб повністю був хват, хоча б, щоб і ці пальці вимикалися в хват, щоб рука була функціональна, щось брати, притримати, тримати, нести хоча б двома руками, тому що однією, звичайно ж, це ж важко. І поки Сергій проходить реабілітацію, мріє про одне – наново навчитися тримати чашку чи ложку у руці. Каріна Зейналова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Щодня вони виборюють нашу перемогу. 3 вересня свою 21-ту річницю створення відзначає 17-та окрема танкова Криворізька бригада імені Костянтина Пестушка. Із 14-го року її бійці брали участь у боях на Донеччині. Із початку повномасштабної захищали Криворіжжя, а також звільняли Херсонщину та Харківщину. Торік боронили Бахмут і Соледар. Нині ж виконують бойові завдання на лінії фронту. Долучився до Збройних сил у 22-му році, підписав контракт і став на захист нашої батьківщини. І продовжую з 22-го року служити саме в цьому танковому батальйоні. Проходив учення у Дісні на наводчика. Потрапив 17-ту танкову бригаду. Продовжую служити 17 танкових бригад. Надати консультацію, житло, допомогти оформити документи. А найголовніше – підтримати, аби людина знала, вона не одна зі своєю проблемою. Це мета Центру життєстійкості, який днями розпочав роботу у Кривому Розі. Це перший подібний заклад на Дніпропетровщині. Скільки ще планують відкрити та хто туди може звернутися, розкажуть мої колеги. Пані Анастасія – мати 4 діточок. Найменші з них – Вікторії всього 5 місяців. Нині жінка разом із ними проживає у центрі соціальної підтримки. Каже, півроку тому вимушена була переїхати через погані стосунки з чоловіком. Мій чоловік, коли ми з ним розходилися, і бив мене, і постійно забирав у мене гроші, які я отримувала, виплати. Не дуже були гарні умови проживання.
У скрутне життєве становище потрапила й Галина. Вона народила первістка в окупації на Херсонщині. Згадує, деякий час навіть мешкала по сусідству з росіянами. Вони всі на такі п'яні по городу ходили, я ще таких п'яні не бачила, чесно. І вони почали стріляти по індюкам того, що вони м'ясо захотіли. Коли наші захисники звільнили Берислав, сім'я Галини евакуювалася до Кривого Рогу. Та збудувати там щасливу родину не вдалося. Жінку бив чоловік. Я хочу, щоб ця людина понесла покарання за свої дії. Я це так не залишу. Звичайно, буде ще консультація всіх юристів, всіх адвокатів. Мені потрібна така і підтримка. Нещодавно у Кривому Розі створили перший на Дніпропетровщині центр життєстійкості. Тут надають допомогу юристи, а психологи підтримують підопічних. Серед фахівців і Богдана. Дівчина у дитинстві втратила зір, ділиться. Це ж ніяк не заважає їй працювати. Ну, я більше, напевно, таку надихаю, тому що я теж, мені не легко було, але я не здаюся і живу як нормальна людина. Нині у центрі життєстійкості перебуває 40 людей. Для них усі послуги безкоштовні, каже директор закладу. Звісно, наше завдання не просто надавати їм постійну послугу будь-якого супроводу. Це юридичного, це соціального, це психологічного супроводу, а і реабілітувати їх, адаптувати їх в соціум. До центру можуть звернутися не тільки люди з вразливих категорій населення, додає директор, а й ті, хто потребує ментальної підтримки. Один із таких підопічних – Віталій. Хлопець каже, коли звернувся до фахівців, зрозумів, він не сам зі своєю проблемою. В мене є квартира, де я прописаний, але там немає ні газу, ні світла, ні води. І ми заїхали туди жити. Це все через маму сталося. Вона пила. Загалом в Україні відкрили вже понад 160 центрів життєстійкості. Їхня мета – надати реальну допомогу охочим – соціальну, юридичну і психологічну, а ще підтримати ветеранів війни. Для нас дуже важливо, щоб такий центр був в кожній громаді, щоб людина не змушена була за підтримкою їздити десь далеко і її шукати. Тож, насправді, мета – це 1500 центрів в кожній громаді, щонайменше один. Фахівці наголошують, попит на такі центри великий. Тож наступні 100 закладів почнуть свою роботу вже згодом. Айміна Арнаут, Каріна Зайналова та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий». Їздив містом зі швидкістю у понад 130 кілометрів на годину і без водійського посвідчення. У Дніпрі правоохоронці притягнули до відповідальності 23-річного водія-порушника. Інформують у патрульній поліції області. Розповідають, шофера зупинили на набережній Заводській і склали на нього протоколи. Нині ж водія відсторонили від керування автівкою. І на Дніпропетровщині затримали двох ділків, які вивозили ухилянтів з України до Молдови. Про це інформують в управлінні СБУ області. Кажуть, маршрут пролягав через Одещину. За один квиток втечі зловмисники просили від 6 до 12 тисяч доларів. Піймали ділків на гарячому, коли вони разом із ухилянтами намагалися оминути пункт пропуску. Нині затримані під вартою. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тут зростатимуть майбутні правоохоронці, рятувальники чи військові. У Дніпрі відкрили новий ліцей безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання. Навчання у закладі вже розпочали 150 хлопців і дівчат. Вони пройшли посвяту та отримали погони. На прапор струнку! Рівняння ліворуч! Зброю честь! Наша мета, щоб кожен ліцеїст і кожна ліцеїстка отримали максимальні яскраві і повні знання. Для того, щоб ми після 2 років навчання наших дітей готували до відновлення нашої держави. У новому ліцеї навчатимуться діти військовослужбовців, поліцейських, рятувальників, а ще прикордонників, міграційників та інших працівників органів сектору безпеки і оборони.
А у Будапешті відкрилася перша державна школа, де українські діти можуть навчатися своєю рідною мовою, а також угорською. Про це у себе в соцмережах повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, учнями нового закладу стали вже приблизно 400 українських дітей. Це велика можливість навчатися в угорсько-українській школі, тому що всі українці можуть бути разом, вони можуть один одного підтримувати, допомагати і культурну спадщину продовжувати нашу. Обов'язково після закінчення навчання я повернусь. Не копійка, а шах. В Україні хочуть змінити назву монети. Таке нововведення пропонують у Нацбанку. Пояснюють, слово «шах» на позначення дрібних грошей використовували на території нашої держави у 16-17 століттях. Також зустрічається воно і в українській літературі. Зокрема, у творах Тараса Шевченка, Лесі Українки та інших письменників. Фахівці вважають, що відродження старої назви поверне нашим монетам власну ідентичність. Наші серед найкращих. 30-річна Зоя Овсій з Дніпропетровщини завоювала бронзу у метанні диска на Паралімпіаді 2024. Про це повідомили у відділенні Національного олімпійського комітету області. Там розповідають, найкращий результат параатлетки у фіналі – 14,17 метра. Він же став і особистим рекордом Зої. Ще одну бронзу Паралімпійських ігор 2024 виборола бігунка з Нікополя Оксана Бутурчук, інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. У заключному забігу на дистанцію у 400 метрів нікопольчанка фінішувала третьою і здобула вже 11-ту медаль у своїй спортивній кар'єрі на Паралімпіадах. Оазис дикої природи області. У Дніпрі в історичному музеї імені Дмитра Яворницького відкривається унікальна виставка. Про це розповіли у прес-центрі відкритого. Зокрема, відвідувачам покажуть артефакти, які знайшли під час археологічних експедицій. А ще експонати з колекції природного заповідника «Дніпровсько-Орільський». Експонатів буде понад 50. Це будуть і світлини, і черепи, і знаряддя браконьєрського лову. Це будуть наші наукові здобутки, бо заповідник не тільки екологопросвітницькою займається діяльністю, а ще й науковою діяльністю. У нас зберігається непогана колекція саме фауни льодовикового періоду. Так, тобто є елементи, там череп, є кістки гомілки мамонтів, є черепа оленів, навіть печерних ведмедів, теж фрагменти є черепів бізонів. Тому подібні предмети теж, я думаю, мають бути представлені на виставці. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах відкритого. Бережіть себе. Побачимось.